підтверджена пневмонія, сатурація була 82 і ніхто не дає кисню. Ну, стан погіршується. Іван розповідає про свою маму, якій 83 роки. Каже, вона задихається, а кисню в лікарні не знайшлося. Можливо, моя мати старенька, може вони дивляться, що стара людина і не сильно хочуть рятувати. Концентратор кисню знайшовся у благодійному фонді «Свої». Чоловіка просять, щоб він повернув апарат, щойно сатурація, тобто насичення крові киснем, прийде у норму, адже концентратор потрібен іншим пацієнтам. 93 і вище витрачаєш зразу. Ірина – виконавчий директор фонду. Протягом доби її телефон не замовкає. Щодня звертається понад сотня людей. Розповідає, з середини вересня вони надали допомогу більш як 250 пацієнтам. Такий кисневий концентратор коштує близько 30 тисяч гривень. У доковідні часи його вартість була вдвічі менша. Апарат не лікує ні коронавірус, ні пневмонію, але дає змогу важким пацієнтам дихати. Зараз у нас рідко буває менше 10 видач в день. Звернень більше. Ми вимушені відмовляти пацієнтам, які мають сатурацію вище, ніж 92. Ми вимушені відмовляти пацієнтам, які навіть не спробували госпіталізуватися в лікарню. Столична лікарня номер 12, де лежить мати Івана, майже повністю заповнена. На 77 ліжок з киснем, 70 хворих. Головна лікарка каже, що кисень отримає кожен, хто його потребує. Кисню в лікарні для сьогоднішніх хворих достатньо, але живемо на стикі. У нас є 20 кисневих концентраторів. Це на 40 пацієнтів. І 37 є стаціонарних точок. Ми отримуємо зараз кошти і ще купляємо 50 концентраторів. А так виглядає киснева станція та киснева рампа, за допомогою яких кисень напряму подається у палати. Таїсія Лобода розповідає, готувати їхню лікарню до прийому ковідних хворих міська державна адміністрація розпорядилася восени. Каже, в них не вистачає ємностей для зрідженого кисню. Кошти на це почали виділяти запізно, лише минулого місяця. Тому, щоб кисню вистачало, його потрібно підвозити двічі на день. Постачальники працюють понаднормово. Гроші запізно нам виділили. Якщо б це в серпні було, або навіть у вересні, це вже було все готово. Закупівля кисневих концентраторів для лікарень замість модернізації централізованої системи кисню – це провал роботи Міністерства охорони здоров'я. Цим питанням потрібно було починати займатися ще в квітні, вважає голова експертно-аналітичного центру «Медичний конструктор» Владислав Смірнов. Я наведу такий простий приклад. Ви питаєте мене, як забезпечити лікарню електрикою? І ми кажемо, знаєте, саме простий спосіб буде поставити бензинові генератори в кожну палату і під'єднати обладнання до цього генератора. Концентратори палатні, вони не дають медичний кисень по стандартам ДСТУ. Він фактично ж не робить медичний кисень, він бере кисень з повітря. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов каже, що ліжкомість з киснем достатньо. У нас не все ідеально. В нас дійсно виникають проблеми в деяких регіонах. Але якщо подивитися на загальну картину по країні, то в нас на сьогоднішній день вже відведених під лікування хворих на COVID-19 57 446 ліжок. І з яких забезпечено киснем 27 482 ліжка. І вільних 13 653. Лікар-імунолог Федір Лапій каже, що у лікарню з киснем потрапляють по знайомству. Щодо наведеної міністром статистики, каже. Є звіти, і вони йдуть по середньому по Україні. Ну, не повезете ви пацієнта зі Львівської області на Сумщину, для того, щоб його там підключити до кисневої підтримки. Апарат для мами Іван повіз у лікарню самостійно. Чоловік сподівається, що вона одужає. Якби не благодійний фонд «Свої», я б не знав, куди звертатись за киснем, за допомогою. Міністерство охорони здоров'я планує забезпечити 80% ліжкомість киснем до кінця року. Євгеній Шульгат, Нікіта Жеребцов, Валерій Ратошнюк, Андрій Хрустальов. Новини на Суспільному.